Зберегти історичні будівлі від можливих пошкоджень у разі бойових дій. У Чернівцях розпочали роботи задля збереження об'єктів культурної спадщини світового, національного та місцевого значення міста Чернівці в умовах війни. Матеріали для захисту цінних елементів прибули з Польщі. На якому об'єкті вже почалися роботи та які ще історичні будівлі будуть захищати – дивіться далі. Пам'ятка архітектури 19 століття – костел Найсвятішого Серця Ісуса. Саме з цього об'єкта розпочали роботи зі збереження вітражів. Чернівці мають на меті забезпечити захист об'єктам історичної архітектури у разі бойових дій. Настоятель храму Станіслав Смольчевський вдячний за те, що дбають про костел. Ми отримали допомогу, щоб захищати перед якимось бомбардуванням. Маю надію, що до цього не дійде, цього не буде. Така моя надія. Але як вже є, то стараємось, щоб забезпечити то, що можна. І як бачите, тільки що ця допомога прийшла. Роботи задля збереження об'єктів культурної спадщини світового, національного та місцевого значення міста Чернівці стали можливі завдяки співпраці Львівської міської ради, Чернівецького національного університету та управління охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради. Окрім цього, самі матеріали прибули з Польщі за ініціативи реставраторів. Як зазначили в управлінні охорони культурної спадщини, наразі на більше ніж 20 об'єктах планують провести роботи. Скажімо, таких деталей цінних знаходяться на даху. Це скульптури, припустимо, і так само і тут вітражі. Це буде дуже складно, тому що потребують і застосування вишки, і взагалі людей, які, слава Богу, у нас є така спілка архітекторів місцевих, які зголосилися допомогти. А ці роботи так само, я кажу, з спонсорства польської сторони. Об'єкти архітектури вибрали значущі та ті, які технічно можна буде захистити. Також звертали увагу на можливість доступності до скульптур. Чернівецький національний університет, пам'ятка ЮНЕСКО, там дуже багато, скажімо, треба матеріалів туди. І це є захисні, там вітражі, вогнетривкі тканини вони застосовуватимуть. Так само це є краєзнавчий художній музей, музей під відкритим небом. Всі наші обласні музеї, бібліотеки, це вогнегасників багато ми роздали. Буковинський медичний університет. Так само і церква Всечесного Христа на вулиці Головній, 20, так само деякі матеріали вони отримали для можливості застосування їх на об'єкті. До роботи з захисту об'єктів долучатимуться волонтери, студенти, члени місцевої організації Національної спілки архітекторів України в Чернівецькій області та працівники комунальних підприємств. Людмила Сарож, Діана Чіак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».